З грудня в обласній лікарні імені Мечникова проведуть безкоштовний медогляд людей із інвалідністю зору. Цей захід приурочили до Міжнародного дня незрячих. У лікарні з 2012 року проводять щорічні безкоштовні обстеження людей з вадою зору. На обліку обласної організації Товариства сліпих перебуває близько 2,5 тисяч людей. Щоб зареєструватися на консультативний прийом, звертайтеся до голови обласної організації УТОС Василя Горбенка за телефоном 056-720-7002. На учеті обласної організації состоїть около 2,5 тисяч людей с инвалидностью зрения. Но это те, которые стоят только на учете, которые еще имеют инвалидности, не стали на учет. Таких очень, очень много, где-то около, наверное, 30 тысяч в области. Потому что в ТЭК дает сведения, что они группу инвалидности по зрению дают 3000 человек в год. Поэтому людей таких намного больше. 3 грудня 2019 року досвідчені кардіологи, невропатологи, ортопеди, хірурги, урологи, судинні хірурги, отоларингологи, лікарі будь-яких спеціальностей, які є в лікарні імені Мечникова, будуть консультувати вас в умовах нашої поліклініки. Отже, 3 грудня 2019 року о 10 годині запрошуємо інвалідів по зору на прийом в консультативну поліклініку лікарні імені Мечникова.